вас представлю. Олександр Кобзарев, директор комунальної установи «Інститут міста», та Євген Гомонюк, представник агенції розвитку Миколаєва. Доброго ранку, дякую, що знайшли час. У вас сьогодні день буде доволі насичений. Урбаністичний форум відбувається вже сьогодні. Декілька слів. Про що будемо говорити на форумі? Хто з вас розпочне? На правах приймаючої сторони скажу, що так, сьогодні ми приймаємо члени делегації зі Львова, в тому числі наші колеги з інституту міста. Ну і взагалі запрошуємо на 17:30 сьогодні всіх охочих, всіх миколаївців, кому не байдуже ситуація, яка є в місті, які опікуються темою взагалі розвитку міського. Так, Олександр, зараз хочу передати вам слово, тому що вам багато є що розповісти. Ви вже в багатьох містах були, в Миколаєві 15-20 раз, так, якщо я вже не помиляюся. І знов таки ж будемо говорити про урбаністику. Я хочу вас більше познайомити з нашими миколаївцями. Розкажіть про свої успішні проекти. Я знаю, що ваш аналітичний центр був створений у 2009 році. Якщо я не помиляюся, розкажіть про ваші проекти, про ваші результати. Тому що я вважаю, що це важливо знати. У нас справді інститут міста дійсно це така досить незвична для України установа. Так. Це комунальна установа, яка так знаходиться на межі між міською владою, громадянським суспільством, бізнесом. І наша основна задача – це стратегічний розвиток міста. Тобто ми займаємося тим, що допомагаємо всім зацікавленим сторонам зібратися разом, збудувати стратегії, які вони спільно реалізовували, маю на увазі мешканців, бізнес, освіту, владу. І за допомогою якихось невеликих точкових проєктів демонструвати, що те, що ми пропонуємо, це не те, що працює тільки там десь за кордоном, та це те, що може працювати в Україні вже зараз і приносити результати. Наприклад, ми у Львові відкрили і вже успішно більше 5 років працює перший в Україні муніципальний інкубатор для IT-стартапів. Тобто, як правило, такі інкубатори, якщо відкривалися за підтримки якихось проєктів закордонних, як тільки проєкт закінчувався, вони теж, на жаль, згортали свою діяльність. Наш інкубатор вже працює більше 5 років. Там у нас була перша черга, друга, третя. Зараз це 800 квадратних метрів, де зустрічаються молоді підприємці, де є пропозиція акселераційних програм, де приходять соціальні підприємці, які роблять соціальне підприємництво. Ну, це один з таких прикладів. Або а так само, як зараз, сьогодні, от ми будемо мати зустріч з людьми, які цікавляться урбаністикою. У Львові активно вже в сьоме проводиться така урбаністична платформа «Майстерня міста». Тобто, це такий майданчик дискусійний, він виглядає в вигляді намету з вільним доступом. Він, як правило, міняє свою локацію кожен рік. Та, як правило, це якась велика площа, де збирається багато людей. І ми обговорюємо з мешканцями, з усіма бажаючими питання розвитку міста. Там дуже часто присутні головний архітектор, представники інших служб міста. Та, і люди спілкуються, задають свої питання, демонструють свої ідеї якісь. Тобто спеціально передбачена така можливість, щоб громадські організації подавалися за своїми ідеями. Ми відбираємо такі найкращі, найцікавіші. І вони теж там презентуються. Як часто мають відбуватися ось такого роду заходи? Тому що ми розуміємо, що ідеї не прості, глобальні, потрібен час на їх втілення, правильно? От як часто потрібно робити ось такого роду форуми, зустрічі? Ну, у Львові, зокрема, якщо можна сказати, то у нас цей процес відбувається дуже інтенсивно. Ми маємо майстерню міста раз на рік, як великий такий форум. Він у нас триває 10 днів підряд, 10 днів зранку до вечора відбуваються події, там більше 150 подій відбувається, так? Але крім того, у нас ще є так Urban Cafe. Тобто це теж в такій неформальній обстановці відбуваються дискусії стосовно конкретних вже будь-яких тем. Це, як правило, один вечір, декілька годин вибирається тема. Відповідно, недавно обговорював там, наприклад, розвиток залізничного транспорту, чи можливо в місті побудувати міську електричку, щоб допомогти розв'язати транспортні питання. Це може бути питання озеленення, це може бути питання розвитку якоїсь конкретної площі. Збираємося, це відбувається не в міській раді, це досить таки принципове питання для того, щоб люди відчули цю рівні, щоб це не було, знаєте, що хтось когось викликає, та навпаки, ми йдемо, спілкуємося. Є модератор, який слідкує за тим, щоб ця дискусія не переросла з такої, скажімо, професійної дискусії. Ну, яка може затягнутися. Да, я знаю, сьогодні 30 хвилин буде виступ, так? От тих, хто буде дискутувати. Регламент буде 30 хвилин сьогодні, так? Я так розумію, кожного виступу. Це теж доволі. Часне питання. Ви кажете, зацікавлені сторони. Містяни, міська рада, а хто найбільш активний?
От від кого найбільше інформації і дій от можна зібрати, дослухатися при таких зібраннях? Ну, в кожному місті є свої групи активних людей, та, наприклад, ну, в кожному місті формуються певні спільноти. От спільноти, так, формують? Так, Ну, наприклад, є в Львові дуже сильна спільнота велосипедистів. Тобто, відповідно, вони так часто висувають свої питання, ставлять їх на порядок денний. Є спільнота урбаністів, які думають про планування міста і хочуть, щоб сучасні тенденції планування були враховані. Наприклад, дуже популярна зараз в Україні тема транспорт. Та? Дуже популярна. Якщо ми дивимося на наші вулиці і розуміємо, як вони побудовані, то ми бачимо, що це вулиці для автомобілів. Та? А на сьогоднішній день вже весь світ переходить на зовсім нову концепцію. Коли на першому місці стоїть не автомобіль, а на першому місці стоїть пішохід, потім велосипедист, потім громадський транспорт, а вже потім в самому кінці автомобіль. І так само ми говоримо, як перебудувати таку систему, зробити її більш дружньою, більш привітною для людини. Як перебудувати? Це ж не лише питання грошей. От все ж таки. От що для цього потрібно? Знаєте, безумовно казати про якісь часові рамки, ну, може, не дуже правильно, але все ж таки. Знаєте, я скажу так, так трошки, може, по-філософськи. Так. От зараз в нашій державі ми переживаємо страшенну кризу. Я не говорю про економіку, я говорю про кризу довіри. Люди страшенно не довіряють один одному. І який спосіб є цю довіру побудувати? Зустрічатися, говорити, пробувати щось робити. Колись це виходить швидше, колись це виходить повільніше, але завжди має відбуватися цей процес обміну думками. От, власне, тому ми і започаткували цю ідею Urban Talks, та, і так само приїжджаємося по різних містах України, тому що, незважаючи на те, що Україна не є ж така супервелика країна, там, як Канада чи Сполучені Штати, але виявляється, що люди дуже мало спілкуються. Ми майже не маємо сполучення між містами. Та? Люди, які в Закарпатті, не знають, що робляться в Харкові. Люди, які в Миколаїві, не знають, що робляться в Луцьку. Це правда. От, і ми, відвідуючи такі міста, показуємо, що, дивіться, є багато речей, які можна зробити вже сьогодні, в сьогоднішніх умовах. І так само ми бачимо, як багато зроблено в тих містах, які ми відвідуємо, якраз от на таких спілкуваннях. Сьогодні вечором очікую почути багато цікавих речей від Миколаєва. Може, крім цього додати, що в різних містах деякі речі вони відбуваються одночасно, а в деяких почалися раніше. Наприклад, та ж сама картка Миколаївця, про яку ми раніше казали, так, і оголошували той конкурс. Просто вивчаючи досвід інших міст, можна скорочувати час, не витрачати зайвий час і не наступати на якісь граблі, які вже... Так, тобто обмінюватися, правильно, досвідом. А от ми сьогодні говоримо Львів-Миколаїв, які відмінності в урбаністиці? От які ви бачите, знаєш, неозброєним оком. Чи я розумію, що їх багато? Я це прекрасно розумію, але все ж таки. Ну, давайте згибати пальці. Ну, в першу чергу річка, та? Тобто у Львові немає такої великої річки, в Миколаїві дві. Та? Є Бух, є Інгул, я не знаю. Та? І, відповідно, воно впливає на розвиток міста. А у Львові це велика частина історичної спадщини. Та? Тобто це місто з зоною ЮНЕСКО, де вся центральна територія в зоні ЮНЕСКО. Відповідно, спадщина так само задає ритм. Львів – місто біля кордону, так, недалеко від кордону ЄС. Миколаїв тут не так це відчувається, але тут є порт. Так. І колись, наприклад, мені говорили про, здається, Хорватію, що там в одному місті є такий, як девіз мото, що якщо ти можеш дотягнутися пальцем до моря, то ти можеш дотягнутися до всього світу. Це маючи класно, порт, да. Ви можете, маєте можливість дотягнутися до всього світу. Але в сучасних умовах цього недостатньо. І, до речі, про це сьогодні буде говорити міський голова. На сьогоднішній день необхідно, щоб в місті був ще так само розвинутий аеропорт. От у Львові є розвинутий аеропорт, який поступово доганяє спочатку, в першому місті Київ, Бориспіль, Жуляни. Наступне це аеропорт Одеси. Львівський аеропорт відставав, але він має найбільші темпи зростання. І вже, думаю, наступного рік буде з Одеси сперечатися за звання другого найпопулярнішого аеропорту. Я, як мешканець, щиро на це сподіваюся, тому що багато вже дійсно говоримо про аеропорт. Все ж таки, а які ще найбільш такі недоліки міст? От сучасних найбільш популярні недоліки. Я теж розумію, що їх багато, а все ж таки, на які от в першу чергу варто звертати увагу. Знаєте, є глобальні речі, а є такі речі дрібні, які доступні. От дрібні, кошти. От які ми можемо змінити, прості мешканці, знаєте? Нерозуміння, неповага до спадщини. Чомусь в уяві, наприклад, от ми бачимо на півдні, на сході, в уяві мешканців спадщина – це щось таке, що має бути побудоване 500 років тому.
Але насправді це не так. Є більш, скажімо, такі сучасні речі, які теж мають велику історичну спадщину, які мають естетичну цінність, там і конструктивізм, і модернізм, є такі стилі. Та? Відповідно, їх теж треба берегти. Та я бачив, так от проїжджаючи по вулицях в Миколаєві, є і так само радянська забудова, і сталінські, і там і ампіри, і такі інші речі. І треба їх берегти, тому що от ми бачили, я не про Миколаїв зараз говорю, але в деяких містах ну, таку варварську прибудову, забудову балконів, заміну вікон. Тобто, коли це популярно, та, в будинку кожне вікна свого кольору, свого стилю, де кожен, вибачте, цілу шпаківню собі добудовує навіть на історичному фасаді. Тобто це не є правильно. Це не є варто правильно, і це є хвороба. Але я хочу сказати, ця хвороба дуже популярна. Це не тільки Миколаїв, це і Львів, і Одеса. Харкові, якщо я не помиляюсь, це багато. Харків, Дніпропетровськ. Тобто, на жаль, ми маємо таке ставлення, не дбали до нашої спадщини. Ми ще не усвідомили насправді, що такі речі, вони насправді не народжуються часто. Та? Тобто, насправді в кожному місті є буквально декілька таких точок, куди ми приходимо і надихаємося, дивимося, якщо це справжні такі пам'ятки. На жаль, час пливає коротенько. Яким воно має бути сучасне ідеальне місто? Безумовно, ідеального нічого не буває, ну все ж таки. Я думаю, що це мають визначати мешканці, які мешкають в місті. Та? І якщо ми говоримо про Львів, то ми говоримо, що це має бути місто відкрите, сучасне, динамічне, але яке в той самий час зберігає свою історичну спадщину. Я думаю, це спільне і в Миколаєві. Так само, давайте ще раз нагадаємо, о котрій, куди варто приходити сьогодні мешканцям нашого міста. Так, запрошуємо всіх миколаївців сьогодні о 17:30 в готельно-розважальний комплекс «Ушуая», водна тераса, ми чекаємо вас там. Ми чекаємо від вас гарних проєктів, порад, досвіду. Дякую вам. Я нагадаю, що до нашої студії завітав Олександр Кобзарев, директор комунальної установи «Інститут міста», та Євген Гомонюк, представник агенції міського розвитку Миколаєва. Дякую вам. Натхнення, успіху і допомагайте нам. Ми, знаєте, залюбки приймаємо гарний досвід.